Доброго дня ще раз усім, кого вже бачили, і усім, хто щойно приєднався до нас. Що ж наш відбірковий тур 14-го всеукраїнського фестивалю «Червона Руда» триває. І зараз запрошую на сцену учасницю у номінації «Інша музика», яку, вірю, ви будете слухати з задоволенням. То є Мирослава Копанець із міста Ужгород, яка виконує пісні «На камені», закарпатська народна пісня, аранжування Соліча, «Наша хата» та «Деня мамко». Отже, зустрічаємо і підтримуємо Мирославу Копанець. На камені ноги
Музика.